Микола носов Незнайко на місяці. ЧАСТИНА сьома. Розділ одинадцятий. Звільнення Уранці Незнайка розбудив страшенний гамір. Вставай, роздягайся, вряди, шикуйся, оглушливо ревівчийсь бридкий гугнявий голос. Розплющивши очі й поволі прочумавшись. Незнайко оглянувся довкола і впевнився, що це кричить, стоячи в дверях поліцейський Дригель. У руках у нього був невеличкий апарат, схожий на радіоприймач з гучномовцем. Дригель викрикував слова просто в апарат, і гучномовець посилював його голос так, що не здригаючись, не можна було слухати. Мига побачив, що незнайко прокинувся і сказав Вставай скоріше, роздягайся. А навіщо роздягатися? Побачиш та швидше, а то намокнеш в одежі. Не сказавши більше ні слова, мига роздягнувся і, залишивши одяг на полиці, скочив униз. Незнайко зробив так само. Опинившись на підлозі, він побачив, що всі коротунчики вже стояли між полицями голяком. Шикуйся, струнко. репетував Дригаль. Упевнившись у тому, що всі коротунчики позлазили з полиць, він натиснув одну з кнопок, котрі були на стіні коридора біля дверей, і незнайко одразу ж побачив, що всі полиці із стояками, на яких вони трималися, почали опускатися в чотирикутні отвори, що з'явилися у підлозі. Не минуло й хвилини як усе приміщення було звільнене від полиць. І в ньому залишилися лише голі коротунчики, і як тільки полиці зникли, отвори в підлозі щільно закрилися внизу. Побачивши це, Дригель замкнув двері і натис ще одну кнопку. Одразу ж із круглих отворів, що були в стінах, в усі боки бризнули сильні струмені води. Рятуючись від струменів, голі коротунчики кинулися в розтіч. але потоки води наздоганяли їх повсюди і збивали з ніг. Не встигав коротунчик стати на ноги, як знову попадав під водяний струмінь і знову падав на підлогу. Бігаючи по всіх закутках і падаючи, стикаючись між собою, вони мимоволі доторкались один до одного і добре одмивалися. Тюремне начальство влаштувало миття в самій каталашці, щоб не витрачати грошей на будівництво спеціальної умивальні, щоб не водити заарештованих у лазню. Бо це теж коштувало б грошей. До того ж, хто небудь із заарештованих міг би при цьому втекти. Поки коротунчики проходили описану вище водну процедуру, їхній одяг і полиці, на яких вони спали, проходили так звану санітарну обробку, тобто їх обкурювали спеціальними отруйними газами, від яких дохли блощиці й блохи та інші шкідливі комахи. Це, звичайно, робилося зовсім не тому, що поліція якось особливо піклувалася про заарештованих коротунчиків. Поліції було байдуже кусають заарештованих блохи чи не кусають. Просто як тільки в каталашці заводились блощиці чи блохи, вони розповзалися по всьому поліційному управлінні і кусали самих поліцейських, а їм це не подобалось. Коли водна процедура скінчилась, отвори в підлозі знову відкрилися, і полеці разом із продезінфікованим одягом піднялися нагору. Тремтячи від холоду, коротунчики почали мерщій одягатися. Не встигли вони одягтися, і, як двері відчинилися, на порозі став дригель. Шикуйся! закричав він. Коротунчики швидко вишикувалися в один ряд. Усі, кого назву, крок уперед. Скомандував дригель і почав називати коротунчиків за списком козлик, босий, антиквар, москіт, гримза, Віртуоз, амба, бісер, боліт, незнайко. Кожен названий одразу ж виходив на крок уперед. Незнайко почув своє ім'я і теж ступив крок уперед. У цей час хтось торкнув його за плече. Оглянувшись, незнайко побачив мигу. Який подавав капелюха. Ось твій капелюх, незнайку. зашепотів Мига. Я його навмисне від стриги сховав. Візьми, а то ти, може, й не повернешся сюди. В капелюсі лист, додав Мига і приклав палець до губів, застерігаючи, щоб незнайко мовчав. Закінчивши читати список, Дригель провів викликаних коротунчиків по коридору і заштовхав їх усіх у тісну кімнатку. Сидіть тут і ніяких балачок, наказав він. Кімнатка, в якій опинилися приятелі, була зовсім порожня. В ній не було ніяких меблів єдине, що в ній було, це чотири голі стіни, без вікон та двоє дверей, одні проти одних, як у шлюзокамері. Ну, от, пробурчав козлик, оглянувшись на біч. Сказав сидіти, а на чому тут сидіти? А навіщо нас сюди привели? Спитав незнайко. Мабуть, до судді, відповів Москіт, який краще за інших знав порядки в поліційному управлінні. А чого до судді?» – поцікавився незнайко. На це питання москіт не встиг відповісти, бо двері у стіні навпроти відчинилися, і Дригель, заглянувши в кімнату, сказав Москіт, фіть, фіть. Москіт не ждав повторення наказу і, не гаючись, вийшов з кімнати. Через якийсь час двері знову відчинились, і Дригель сказав Гримза, фіть-фіть. Далі все йшло в тому ж порядку амба фіть, фіть, бісер фіть, фіть, Боліт, фіть, фіть. Не минуло й десяти хвилин, як у кімнаті залишилися лише незнайко та козлик. Суддя, як видно, вершив свій суд швидко, без тяганини. Почувши нарешті своє ім'я, незнайко вийшов за двері. І опинився у великій похмурій кімнаті з сірими стінами. Просто перед ним височив довгий стіл, за яким сидів на м'якому високому кріслі поліцейський. Він був одягнутий так само, як і інші поліцейські, тільки замість каски у нього на голові був довгий жовтий ковпак з оранжевими помпонами. Із такою самою оранжевою волохатою китичкою на кінці. Це й був суддя, про якого казав незнайкові москіт. Звали його суддя Брехль. Крім судді Брехля і поліцейського дригля, в кімнаті був уже відомий нам поліцейський мігель. Він стояв поряд з кріслом, на якому поважно сидів брехль, і тримав під пахвою кілька картонних папок. З описом зовнішності злочинців і відбитками їхніх пальців. А це що за птах? спитав Брехель, побачивши незнайка. Поліцейський мігель шанобливо нахилився до брехля і почав щось швидко шепотіти, скоса позираючи на незнайка. Але Брехель навіть не дослухав мігля до кінця. Що ти, що ти? обурено сказав він. То по-твоєму, це красунчик? Так точно, пане брехлю, догідливо нахилившись, пробурмотів Міголь. Ось будьте ласкаві, гляньте. Мігель розгорнув одну папку і підсунув її, під ніс брехлю. Ви тут зовсім подуріли, закричав роздратовано Брехль. Хто такий красунчик, по-твоєму? «Красунчик Красунчик особа відома. Красунчика всі знають. Красунчик мільйонер. Красунчик підкупив половину поліції, а завтра він, коли захоче, всіх нас з усіма нашими бебехами купить. А це хто? кричав далі Брехель, показуючи на незнайка пальцем. Хто він такий, я питаю, хто його знає? Що він зробив? Пообідав безплатно. Так за це його сюди. А йому сюди тільки й треба, дурні ви безпросвітні. Тут йому і тепло, і світло. І блохи не кусають. Він тільки й мріє, як би скоріше потрапити в каталашку і почати об'їдати поліцію. Це не справжній злочинець, а голота з порожніми кишенями. Що з нього візьмеш, коли у нього навіть на обід грошей нема? Ви мені справжніх злочинців подавайте, а з такою шушвальлю розправляйтеся своїми методами. Нічого всякою дрібнотою поліцейське управління засмічувати. Так я ж і хотів своїми методами, а потім думаю, а що як він, красунчик. Ніяково промимрив Мігель. Брехаль нетерпляче махнув рукою і повернувся до незнайка. Отже ти пообідав? Пообідав, несміливо признався незнайко. Та, може, ти ще й закусити хочеш, га? Ану, Дриглю, розквитайся з ним своїми методами. Дрегель схопив незнайка за комір, поставив навпроти широких двійчастих дверей і так упоріщив кийком по шиї, що незнайкові потемніло в очах. Він полетів через усю кімнату, стукнувся головою об двері, від чого вони широко розчахнулись, і, вилетівши просто на вулицю, гепнувся посеред бруківки. Від удару і від дії електрики він деякий час не міг прийти до тями. Помало свідомість повернулася до нього, і він уже хотів підвестися на ноги, і як раптом побачив, що двері поліційного управління знову розчахнулись, і з них вивалився на бруківку козлик. Незнайко схопився, підбіг до нього і став допомагати піднятися. Жахраї, мерзотники, злочинці. Негідники, я вам покажу, кричав зі сльозами на очах козлик. Він підвівся і насварився кулаком у напрямку вже зачинених дверей. За що вони тебе так? співчутливо спитав незнайко. Сам не розумію. Це й селу ковпаку питає. Тобі не набридло голубчику в каталажці сидіти. Я кажу набридло, голубчику, та що вдієш. А чи не хочеш, щоб тобі скоротили строк? Хочу, кажу. Це, каже, можна влаштувати. Ану, Дриглю, скороти йому строк. Ну, Дригель як упоріщить мене кийком по шиї. Бачив, як я на бруківку гепнувся. Незнайко не знай, знав, як утішити бідолашного козлика. Добре, що у вас тут сила тяжіння у шість разів менша, ніж на землі, сказав він. Коли б ти у нас так гепнувся, то й кістки поламав би. Шохраїни щасні. Схлипнув козлик, потираючи рукою шиї, де він ударився. Не хочеться тільки зв'язуватись, а то я б їм показав. За правилом, вони повинні були дати нам поснідати, а потім із тюрми гнати. А ти за що в каталашку попав? спитав незнайко. За те, що бублика понюхав, признався козлик. Ти не думай, я зовсім не злодій. Просто я занадто довго ходив без роботи. Всі гроші, які в мене були, проїв. Усе, що в мене було, продав і вже голодував. Одного разу два дні підряд зовсім нічого не їв. На третій день ішов повз булочну. Думаю, зайду, хоч подивлюся, які бублики бувають, то, може, апетит пропаде. Зайшов у булочну, а там всюди калачі, булки, пиріжки, мандрики, коржики, пончики. Все пахне так, що одуріти можна, а тут бублики просто на прилавку лежать. Я взяв одного бублика, понюхав, а господар і помітив, як схопить мене за руку і нугу кати поліцейського, він, каже, хотів у мене бублика з'їсти. Що там було? Бублик у мене відібрали, по шиї мені надавали, та ще на три місяці засадили в холодну. Витерши рукавом сльози і трохи заспокоївшись, козлик спитав: Ти куди підеш тепер? Сам не знаю, відповів незнайко. А в тебе гроші є? Нема, і в мене нема. А до вечора треба було б десь заробити. Без грошей у нас не можна. В цей час незнайко підняв з бруківки капелюх, що злетів з голови, і побачив, як із нього випав білий конверт. А! Згадав незнайко, це ж той лист, про якого мені казав Мига. Осоружний дригель так лопунув мене, що всю пам'ять відбило. Козлик підняв конверт і прочитав написану на ньому адресу Кручена вулиця, зміїний провулок, будинок номер 6 власникові магазину різнокаліберних товарів панові Жуліо. Я знаю, де кручена вулиця, сказав Козлик. Ходімо, покажу тобі. Може, пан Жуліо нам яку небудь роботу дасть. Незнайко сховав листа знову в капелюх, а капелюха натягнув щільніше на голову. Через півгодини наші друзі дісталися до крученої вулиці і звернули у вузенький провулок, що змією звивався серед високих будинків. Будинки по обидва боки провулка стояли так близько один до одного. Що проміння світла губилось у верхніх поверхах і тому внизу де містилися численні магазини панувала таємнича напівтемрява. Побачивши над дверима одного з магазинів вивіску з написом продаж різнокаліберних товарів, незнайко та козлик увійшли в магазин і тільки тоді зрозуміли, які товари тут продавалися. Перше, що зразу впадало в очі, були рушниці різних систем і калібрів, які стояли рівними рядами на спеціальних дерев'яних підставках. На прилавку, в зразковому порядку, лежали різноманітні пістолети, ножі, фінки, кинжали, обушки і кастети. Вздовж стін були обладнані вітрини, освітлені зсередини. В них знаходилися набори злодійських відмичок. Сталеві пилочки, свердла, обценьки, кусачки, ломики для зламування замків, автогенні апарати для розрізування вогнетривких шаф і скринь, у вітрині, над якою висів напис поліцейське начиння, були виставлені гумові електричні кийки різних фасонів, сталеві наручники, кайдани, запалювальні і сльозотечиві бомби. Та інші речі поліцейського вжитку. Тут таки містилася вітрина, де були виставлені різноманітні маски І такі, які закривають лише верхню частину обличчя з прорізами для очей, і такі, що надягаються повністю на голову, наче гостроверхий каптур. Крім масок, тут були також грим, перуки, накладні бороди і вуса все, що допомагає змінювати зовнішність. У правому кутку стояло опудало поліцейського в повному обмундируванні з блискучою мідною каскою на голові і гумовим кайком у руці. В лівому кутку було опудало грабіжника, який підкрадається до вогнотривкої каси з величезним пістолетом в одній руці і потайним електричним ліхтарем у другій. Його шия була пов'язана з трокатою картатою хусткою. На голові була картата кепка з широким козирком, такі самі картаті штани щільно облягали його ноги, обличчя закривала чорна маска. Опудала були зроблені так майстерно, ніби то були справжні живі коротунчики. Серед цих дивовижних експонатів незнайко і козлик не одразу помітили продавця, нижню половину якого закривав прилавок, а верхня. Була одягнута в сіру, непомітну на тлі сірої стіни куфайку. Поки в магазині нікого не було, продавець нерухомо стовбичив собі за прилавком, як той павук, що терпеливо очікує, коли в його павутину попаде муха. Та тільки но двері, він усім корпусом подався вперед, спершись на прилавок руками, наче збирався вискочити за нього. Побачивши, що незнайко і козлик нерішуче зупинилися, він сказав Будьте ласкаві, панове, чим можу служити. В нашому магазині є багатющий вибір холодної і вогнепальної зброї, можу запропонувати найновішу модель крупнокаліберної гвинтівки з оптичним прицілом останнього удосконаленого зразка, точність бою просто дивовижна. На відстані 140 кроків влучає без похибки в муху. Обернувшись назад, він зняв з підставки гвинтівку з гладеньким полірованим дерев'яним прикладом і синювато-чорним металевим стволом. Притулившись, щукою до приклада, він клацнув курком і вів далі Якщо ж ви волієте швидкострільну гвинтівку, можу запропонувати інший зразок. Знявши з підставки другу гвинтівку, він ніжно погладив її рукою по прикладу і сказав: Дуже симпатична штучка, стріляє без перезаряджання, стріляні гільзи випадають автоматично під тиском відпрацьованих порохових газів. Заряджається обоймою на 36 патронів, пристосована для стрільби з рук, але має пристрій і для стрільби з упору. Є також безшумні гвинтівки, з пістолетів можу запропонувати семизарядний далекобійний пістолет системи бурбон, дванадцятизарядний тайфун за одним натиском спускового гачка випускає всі 12 зарядів, мініатюрний дрібнокаліберний топсик вільно вміщується в кишені жилетки, крупнокаліберний «Бенц» стріляє розривними кулями. Виняткова точність влучання. Раджу взяти, не пошкодуєте. Але ми зовсім не хочемо ні в кого стріляти, прибелькотів незнайко, наляканий таким багатством смертоносних знарядь. Ага, розумію, вигукнув продавець. Можу в такому разі запропонувати кілька чудових обушків або кастетів, але особливо рекомендую зашморг із капронового волокна. Нагнувшись, він дістав з під прилавка чорний шнур, сплетений у хитромудру петлю з двома хвостами по боках. Підкравшись ззаду і накинувши зашморк на шию, ви затягуєте кінці так, щоб трохи придушити свою жертву, потім зв'язуєте їй руки вільними кінцями шнура. Ось дивіться. Продавець блискавично накинув петлю незнайкові на шию. Спритно пропустив два вільних кінці під пахвами і зв'язав за спиною руки. Таку саму операцію він проробив із козликом. Відчуваєте? спитав продавець, ви не можете поворушити руками, бо, при найменшому вашому русі, зашморг врізається вам у горло. Правда ж? Правда! прохрипів незнайко, відчувши, що ось ось задихнеться. Щоб жертва не могла гукнути когось на допомогу, в продажу є вдосконалені кляпи. Продавець дістав з ящика дві круглі гумові затички, одну всунув у рот незнайкові, другу козликові. Відчуваєте? запитав він. Ви не можете виплюнути з рота кляп і не можете вимовити ні слова. Не маючи сили вимовити жодного слова, незнайко і козлик тільки мугикнули. І покірно закивали головами. Спосіб, як бачите, дуже гуманний, сказав продавець, не позбавляючи свою жертву життя, ви без будь-яких перешкод можете обібрати її, а вам же цього й треба, правда ж? Помітивши, що незнайкий козлик заперечливо затрясли головами, продавець запитав Що ж вам у такому разі треба? Може, ви хочете вступити на службу в поліцію, можу запропонувати удосконалені електричні палиці, стальні прути для приборкання страйкарів, наручники, кайдани, слозоточеві бомби, є також каски, мундири, потайні ліхтарі, маски. Незнайко з козликом мовчки трясли головами, тож продавець, нарешті, розв'язав їм руки і витяг з рота затички нам нічого цього не треба. Сказав козлик, як тільки знову зміг заговорити. Ми хотіли бачити господаря магазину пана Жуліо. У нас лист. Чому ж ви не сказали зразу? Пан Жуліо – це я. Незнайко стяг з голови капелюха, дістав конверта і вже хотів віддати його панові Жуліо, але в цю мить у магазин зайшов ще один відвідувач. На ньому була картата кепка з широким козирком. Сіра куфайка і картаті штани до того вже ті сні, що він не міг нормально пересуватися, а ходив розкарякою. Його маленькі чорні оченята злодійкувато бігали довкола, і з усього його вигляду можна було зрозуміти, що він замислив щось недобре. Не гаючи часу на розмови, він купив семезарядного бурбона і цілу коробку патронів до нього. Поросовувавши патрони в патронтаж і причепивши пістолет до пояса, він вийшов з магазину, широко розставляючи свої зігнуті в колінах ноги. Незнайко боязко подивився йому вслід і сказав Мабуть, не треба було йому давати пістолет, ще він вистрелить і вб'є кого небудь. У нас кожен може купувати і продавати, що хоче, пояснив пан Жуліо. Ніхто ж не примушує його з цього пістолета стріляти. В той же час і стріляти ніхто не може йому заборонити, бо це було б порушенням свободи підприємництва. У нас кожний має право робити все, що йому заманеться, до того ж, усяка заборона в цій галузі була би порушенням прерогатив, тобто виключних прав поліції. Поліція для того і існує, щоб боротися із злочинцями, якщо ж злочинці перестануть чинити злочини, то не потрібна буде поліція. Поліцейські втратять свої прибутки, стануть безробітними, і гармонія, яка існує в нашому суспільстві, буде порушена. Якщо ви цього не зрозумієте, то за свої шкідливі думки самі зрештою попадете в поліційне управління і там з вами розправляться своїми методами. Постарайтесь, будь ласка, це зрозуміти. Ми постараємось, слухняно відповів Козлик. Пан Жуліо взяв у незнайка конверта, розпечатав його і заходився читати листа. Поки жуліо читав, незнайко зацікавлено розглядав його обличчя. Воно було смугляве, вилицювате, з невеличкими, акуратно пригладженими чорними вусиками і короткою гострою борідкою. Зовні пан Жуліо чимось був схожий на мигу. Тільки придивившися як слід, незнайко зрозумів, що схожість була не в обличчі, а лише в очах. Вони так само неспокійно бігали довкола, так само тривожно спалахували, і тоді Жуліо швиденько опускав повіки, ніби хотів пригасити полум'я. Нарешті він прочитав листа і сказав: Так, так, так. Виходить, мигу схопили фараончики. Які фараончики? здивувався незнайко. Ну, поліцейські, значить, пояснив Жуліо. Він підійшов до телефонного апарата, що стояв край прилавка, взяв трубку і закричав у неї. Гей, хто там? Це поліцейне управління. З'єднайте мене, будь ласка, з комендантом. З вами говорить пан Жуліо, член товариства взаємної виручки. У вас там сидить заарештований Мекс? Так, так, пан Микс, товариство взаємної виручки ручається за нього. Це абсолютно чесна особа, запевняю вас, така чесна, якої ще світ не бачив. Можна внести заставу? Дякую вам. Зараз прибуду з грішми. Поклавши трубку, пан Жуліо відімкнув вогнетривку касу і почав діставати з неї гроші. От, бачите, сказав він. Як вигідно бути членом товариства взаємної виручки. Вступний внесок становить лише 20 фертингів, а потім ви платите по 10 фертингів щомісяця і можете робити все, що захочете. Якщо попадете в тюрму, товариство внесе за вас заставу, і ви звільнитеся від покарання. Раджу вступити, діло варте уваги. Ми б із задоволенням, сказав Козлик, але в нас зараз нема двадцяти фертингів. Ну, коли будуть вступити, милостово погодився пан Жуліо. А зараз я повинен зачинити магазин. Він замкнув вхідні двері зсередини на ключ, потім підійшов до вітрини з перуками і натиснув сховану в бічній стіні кнопку. Вітрина, заскрипівши, повернулась, і за нею показався чотирикутний отвір у стіні. Пан Жуліо ступнув у цей отвір. І сказав, поманивши рукою: Прошу за мною. Незнайко і козлик пішли за жуліо і опинилися у складському приміщенні з полицями, на яких лежали дерев'яні ящики з гвинтівками, автоматами, пістолетами, кинджалами та іншими такого роду виробами. Вздовж стіни на підлозі стояло кілька кулеметів на коліщатах і навіть одна невеличка гармата. Підійшовши до залізних дверей у кінці складу, жуліо натис ще одну кнопку. Залізні двері відчинилися. Наші друзі пройшли вузеньким напівтемним коридорчиком, спустилися по невеличких гвинтових сходах униз і опинилися в підземному гаражі. Пан Жуліо розшукав свій автомобіль, пофарбований яскравою жовтою емаловою фарбою. Відімкнув ключиком дверцята і запросив своїх супутників сідати. Сівши за кермо, він вивів машину з гаража і швидко поїхав по підземному тунелю. Незнайко й козлик навіть не помітили, в якому місці автомобіль вискочив на поверхню землі і помчав по вулиці. Не встигли вони оглянутися, як знову були біля поліцейського управління. Прошу вас хвилиночку зачекати, сказав Жуліо, – і, вискочивши з машини, зник за дверима. Кінець сьомої частини. Далі буде. Підписуйтесь на канал Світ Казок, ставте пальчики вгору і до зустрічі!